Всім привіт! Це передача «Цікава Варшава» і я Оксана Река. Сьогодні ми з вами знаходимося в одному із центральних парків Варшави. Варшава й справді дуже вражає своєю кількістю зелених та доглянутих парків. І я запрошую вас на прогулянку до парку Уяздовський. Подивимося, що цікавого тут є. Пішли! Парк Уяздовський заснував в 1893 році Францішек Шеньєр, відомий польський проектувальник зелених насаджень. Зазначу, що багато парків Варшави теж спроєктовані Францішеком. Парк Уяздовський створено в модному для 19 століття англійському краєобразовому стилі. Характерна риса такого стилю – це плавні берегові лінії водойм, затишні алеї та стежки, а також просторі пейзажі природи. Мені вдалося знайти шматочок хліба. Купила його в ларьку біля парку. Хочу познайомитись з місцевими качками і пригостити їх. Пішли, спробуємо це зробити. В парках Варшави можна зустріти різних мешканців. Парк Уяздовський не виняток. В ньому водяться білки, а парковий став облюбували чайки та дикі качки. Втім, диких качок тут важко назвати дикими, бо ведуть вони себе майже як свійські, а місцеві голуби і зовсім ручні. І це не дивно, бо тут нема полювання чи рибалки. В парк заборонено приходити з собаками. Заборона на торгівлю та споживання алкоголю. Не дозволено заїжджати до парку на будь-якому виді транспорту. Тут не можна нищити рослини або дерева. На ніч парк замикається, а перебувати на його території після закриття теж заборонено. Цікавим об'єктом парку є кам'яний місток над каналом, спроєктований англійським інженером Вільямом. А ось це оголошення звернення до гостей говорить про ще одну заборону. Про те, що не можна закоханим парам залишати свої замки на цьому містку. Зліва, вдалині над ставом, можна побачити оглядовий майданчик з дерев'яною ротундою. Цей став – водойма спроєктована. Автором проєкту, як і містка, по якому ми пройшлись, є Вільям Ліндлей. Систему підводної комунікації ставу розробляв польський інженер Альфонс Грудковський. Урочисте відкриття парку відбулося 10 серпня 1896 року. А в 1965 році парк Уяздовський набув статусу об'єкту охорони і був внесений до реєстру пам'ятників. Ну ось і вона. В парках Варшави білок багато. Є такі, які зовсім не бояться підходити до людей і брати їжу з рук. Не знаю, як вас, а мене це дуже дивує, що дикі білки та качки їдять з рук. Цікаво. Ех, ця мала виявилась несміливою, щоб кормитись з моїх рук. Територія парку становить 5,7 гектар. Загалом, це такий собі заповідник, в якому всім спокійно, затишно та комфортно. Тож, залишаємо кам'яний місток Ліндлея і йдемо далі, берегом ставу до дерев'яної ротунди на оглядовому майданчику. Ось і майданчик. На кам'яних сходах приємно сидіти в спокійну погоду, зануривши ноги у воду. Віддам все, що залишилось від булочки птаха. Вибачайте, пернаті друзі, але більше не маю. Іншим разом. Добре, йдемо дивитись на пам'ятники та скульптури. Здається, хтось не хоче мене відпускати і йде з нами. Ось ця скульптура – робота польського майстра Пюса Волонського, яка називається «Гладіатор». На правому боці воїна висить меч, а в його лівій руці – бойовий тризуб. В цій зеленій будці – старовинні ваги виробництва Любельської фабрики. Виготовлені ваги у 1912 році. І ось вже більше 100 років вони стоять на цьому місці. А це Персей – напівлюдина, напівбог. Він тільки що відрубав голову горгони Медузи. Страховиська, від погляду якого все перетворювалось на камінь.
Пам'ятний камінь встановлений на честь видатного письменника Станіслава Яховича. Яхович – перший польський дитячий казкар. На його казках виховалось не одне покоління поляків. А це пам'ятник Ігнатію Яну Падеровській, видатному польському піаністу, композитору і політику. Падеровський був прем'єр-міністром закордонних справ Польщі, а народився видатний поляк в українському селі Курилівка, що на Вінниччині. Скульптура на ім'я Єва. Її автор – Едвард Вітік. Авторству Вітіга належить багато варшавських пам'ятників. Троянди в парку Уяздовський зачаровують своєю красою. Ну як тут не замилуватись таким краєвидом? Доріжкам з каменю хочеться просто йти і ні про що не думати. Скажу чесно, кругом ідеально чисто. Біля лавочок стоять смітнички. Та й навряд чи комусь захочеться смітити в такому гарному місці. Тут, в парку, є дитячий майданчик. Або плац собак, як його називають поляки. Зелені насадження парку також вражають своєю різноманітністю. А втім, дивіться самі. Ось такий величезний тут. Залишаємо старого велетня дуба і йдемо знайомитись з мешканцями ставу. Різноманіття риб тут велике. І карасі, і амури, і товстолоби, та ще багато інших. Коли погода спекотна, риби підпливають близько до берега і їх можна добре розгледіти. Дивний об'єкт є вуликом для диких бджіл. Моя увага до нього зацікавила інших перехожих. Польською мовою вулик для бджіл буде готель для оваду. Ну, десь так. Залишилось намалювати 5 зірок, щоб це був 5-зірковий готель. Може, тоді в ньому буде хтось жити. А наразі тут нікого немає. А можливо, десь полетів. Подобається мені ще одна цікавенька парка. Це скеля з водоспадом. Ну що ж, залишаємо ми парк Уяздовський з його затишними стежками, з його вимощеними каменем алеями, пам'ятниками та скульптурами, старими деревами і красивими квітами, та зовсім не дикими пернатими мешканцями. А собі залишаємо гарний настрій та на згадку цей фільм про чудове місце в Варшаві – парк Уяздовський. А за цим залізним парканом вже інша атмосфера, але про неї розповім в наступній серії. І, до речі, якщо комусь під час прогулянки
закортить до туалету, то не переживайте. Ось такі сині кімнати ви знайдете за огорожею парку.